Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий лазерний рівень фірми Kogelmann в зручному кейсі. Це у нас ударомицний кейс з гарними защелочками. Ось так виглядає він всередині. Подивіться, будь ласка, тут у нас м'який наповнювач, і для кожного елементу є своя ямочка, в якій воно все зберігається. Навіть якщо кейс перевернути, звідтіля нічого не випадає. Кейс має міцні ось такі защілочки, гарну надійну ручку, і багато хто любить, щоб він був саме в кейсі. Сам лазерний рівень — це досить інтересна моделька. Чому? Тому що у нього одразу є і горизонт на 360 градусів, який можна використовувати для ваших будівельних цілей, задач. Дуже низько він розташований, десь 6 мм від підлоги до центру нижнього горизонту. І плюс у нього є ось такі діоди, які притаманні в таких, бачите, лазерах використовують. Саме такий лазер, він є комбінованим. Його переваги – це суцільна металева основа, наявність 360 горизонта, дуже яскраві лазерні модулі німецької фірми Osram. В комплекті йде одразу два акумулятори. Подивіться, будь ласка, вони виконані ось таким чином, з Type-C виходом. Можна було підзарядити його від павербанка або, наприклад, від зарядки від мобільного телефону. Одного акумулятора вистачає приблизно на 4-5 годин непреривної роботи. Підзаряджається він так само за 2-3 години. Тутиться акумулятор дуже легко, ось таким чином, клац. Бачите, все, він стоїть. Він нікуди не випадає звідтіля, не болтається. Контакти там нормально всі під'єднані і працюють, як має працювати. Для того, щоб включити лазерний рівень, подивіться, будь ласка, тут під палець зручно розташований перемикач. І включається він ось таким чином. Далі в комплекті ось така чудова підставочка. Для чого вона потрібна? Коли ви користуєтеся горизонтом, бажано, щоб він був якомога нижче до підлоги, для того, щоб зробити залівку підлоги, стяжку, вирівнювання підлоги і таке інше. Але коли ви користуєтеся рівнем, то ставите ось таку підставочку, якщо для звичайних цілей, або для вуличних робіт, наприклад, або коли вам потрібно його вирівняти, зробити позиціонування, то ставите на ось таку підставочку. Вона металева, дуже якісна. Подивіться, будь ласка, тут у нас все плавно дуже так обертається. З цієї сторони ми маємо отвір під різьбу 5-8 дюйма для того, щоб поставити лазер на великий штатив. В базовій комплектації штатив не йде, але можна його купити окремо і використовувати для лазерного рівня. Штативи бувають різної висоти, різної якості. Це стандартний штатив на 1,20 м. І ми можемо ось таким чином прикрутити наш лазерний рівень. Перша функція – це плавне регулювання вертикалей. На якийсь міліметр, то можна зробити це таким чином. Бачите, кожен міліметр можна виставляти цим роликом. Зверніть, будь ласка, увагу, на самій підставочці також є бульбашковий рівень для того, щоб можна було більш чітко виставити його висоту. Висота, до речі, регулюється цими ніжками. Коли ви ставите на поверхню, вам його можна таким чином виставити. Керування приладу можна робити ось цими кнопочками. В – це вертикаль, H – це горизонт, і третя кнопочка вмикає-вимикає режим роботи з приймачем. Можна користуватися таким чудовим пультом дистанційного керування. На пульті є QR-код, він тут неспроста. Можна за цим QR-кодом скачати додаток через Play Market на Android, наприклад, або через сторонні сервіси на ваш iPhone, і використовувати цей лазерний рівень через Bluetooth, через програму, яка встановлюється на телефон. Тобто можна змінювати яскравість, там буде відображатися ступінь заряду акумулятора в додатку на телефоні. Можна його вимикати, навпаки включити або перемикати площини. Працює він ось таким чином. Бачите, горизонт, вертикалі або режим роботи з приймачем. Знімається підставочка, на цю клавішу натискаємо і ось таким чином з зусиллям знімаємо. Для того, щоб виставити вам горизонт, в комплекті є чудовий мікроліфт. Ліфт можна плавно-плавно підняти, опустити на ту висоту, яка вам буде необхідна. Магнітний тримач. Тут у нас неодімові магніти, стріла, бачите, кріплення на лазері є зверху. Ось таким чином він накручується і можна керувати лазером. Цей ролик відповідає за плавний поворот, бачите, вліво або вправо. Цей ролик відповідає за плавне зміщення каретки вперед та назад. Цей ролик відповідає за зміщення стріли, тобто кут нахилу стріли міняється. Це дуже важлива функція, коли у вас, наприклад, стіна знаходиться під кутом і лазер у вас постійно пищить, ця штучка вам допоможе його виставити більш стабільно. Ось такий чудовий тримач для стіни. Він металевий, на ось ці отвори ви кріпите на швидкий монтаж до стіни і потім вже сам кронштейн кріпите до нього. Тут є обмежувач, коли під вагою рівня кронштейн опускається вниз, він опирається в цей обмежувач і не падає. Тобто він надійно, якісно тримає міцно. Я думаю, що вагу 5 таких лазерів він витримає дуже легко. Ось такий зарядний пристрій від USB Type-C, такий же самий, як від звичайного мобільного телефону. Акумулятори, повторюсь, можна підзаряджати і від павербанка. Має дуже яскраві лазерні модулі, які досить гарно видно і вдень на вулиці. Хоча, як і для будь-якого лазера, це є велика проблема. Побачити лінію на вулиці дозволяють спеціальні прилади, такі як приймач лазерного рівня. Але, в принципі, до 10 метрів на вулиці його можна розгледіти. Якщо докупити, наприклад, ось такий комплект, бачите, окуляри і мішень, це вам допоможе розгледіти його навіть на вулиці до 10 метрів комфортно, стабільно і нормально. Я особисто налаштовую кожен лазерний рівень. Похибка цього приладу буде складати не більше 2 мм на 10 метрах. Я надаю гарантію 1 рік на даний прилад. Замовити даний рівень можна на моєму сайті niveler24.com або дзвоніть по телефону 096 562 37 26.